Якщо ви хочете змінити в своєму житті, в своїй зовнішності і зробити це екстремально, ви можете зробити якусь сміливу зачіску, наприклад, на висоті 2000 метрів. І, до речі, в Україні вже також це зробили. На Говерлі можна зробити екстремальну стрижку. І як це відбувається, розкаже нам в наступному ролику Наталка Чинталян. Алло. Прямо сейчас? Куда? Еду. Як ви думаєте, куди зірвався цей хлопець, що так блідно та захопливо працював? Та ні, не на секретне завдання. Ви, певно, думаєте, що це нова прем'єра якогось блокбастеру чи кінострічки. Та ні, це цілком реальна історія, яка починалась ось так. Оператор, стедікам 10 кілограм в одній руці, рюкзак 20, ну, камера 5. Характер 100. Характер 100. Тон. Характер 0. Характер 0. Камери нет. Брати, майстер барбершопу Ілля, ризикований та люблячий експерименти, та Єгор, альпініст і креативний хлопець, вирішили затіяти авантюру, яку до цього ніхто не робив. Як ви розумієте, який результат з цього вийде, можна було тільки здогадуватись. Я переживав іменно за те, щоб не пішов дощ, тому що, ну, це гори. И дожди там не редкость, а у нас как минимум техника, аппаратура. То есть и стричь под дождем тоже не совсем комфортно. Було би проблематично. Я більше переживав за це. Можливо, ви не зовсім розумієте, про що йде мова, але дійсно, це перші люди, які зробили стрижку на найвищій точці України – горі Говерлі. Звісно, емоції хлопців не описати. Краще побачити. Ребята, 25 минут и на вершине. Это, конечно, не супер рекорд, но, думаю, неплохо. Короче, ребят, сегодня я работаю на Говерле. Записывайтесь, запись открыта. Я вас жду. Мы вас ждем. Ілля зізнається, що він вже вдруге на Говерлі, але відчуття того, що він з друзями знімає і робить щось вперше, це надихало. В особливості йому запам'ятались кадри. І дійсно, подивіться, це виглядає дуже талановито та фактично як окремий фільм. Він подарував мені ідею стрижки на Говерлі. Я предложил ему картинный вариант, говорю, давай сделаем это, только мы добавим туда больше экстрима, больше сюжета, больше интереса. И мы сделаем что-то прям интересное. Власне, автор відеоролику, який ви побачили на початку сюжету, Анатолій. Він, до речі, і зробив сам сценарій у форматі виживання. Время съемок была сложность в том, что вся древесина была сырая. Сырость, роса, и сложно было что-либо зажечь. Для этого мы взяли розжиг. Но по идее фильма, короткометражки, да, нашего видео, герой должен был крутить маленькую палочку между рук, чтобы сделать этот огонь. И пока он ее крутил, я ему говорил, что должно быть так, чтобы у тебя аж пот на лице появился, чтобы было сложно. И пока мы это не сделаем, мы не остановим кадр. По кадрам, конечно, смотрели уже по ходу дела. Смотрим, красивая локация, да, снимаем. Смотрим, красиво то, да, снимаем. Сначала я думал, что это все просто замнется и пропадет никуда. Такие идеи бывают попадают, типа, но потом они просто уходят никуда. Заинтересовался. Почему? Потому что это возможность прокачать свои навыки, это возможность сделать классный контент, это возможность взять, найти крутые локации и снять классно, сделать какую-то идею, снять классное видео, чтобы потом оно пошло тебе в портфолио. Примітно, хлопцям не було страшно ані скільки. Правда, складнощі були. Куди ж без них? Подорожувати з камерою, підніматися по каменях, бігати, ловити кращі дублі. Ай, та що я вам розказую? Дивіться самі бекстейдж. Раз, два, раз, два. Дивіться сумки. Красавцы. Меньше 30 минут. Тяжелая работа оператора. Эва! Изи! Еще раз! Еще! Театр спецназа. Власне, з самим героєм Єгором поспілкуватися нам вдалося тільки по аудіодзвінку. Послухайте його емоції. Ну, наверное, то, что в голову сразу пришло, что мы первые это сделали. Это очень, как по мне, необычно и очень круто.
Опыт очень хороший, конечно, но все равно горы меня манят и будут манить и дальше. Потому что это незабываемое чувство, когда ты поднимаешься на вершину и понимаешь, что ты все это прошел, и ты очень горд собой. За філософією альпінізму в житті треба завжди йти вперед та вверх, не дивлячись на обставини і складнощі. Адже в кінцевому результаті ти отримуєш насолоду від перемоги в першу чергу над собою. Хлопці не виключають можливості, що ця мандрівка знайде більш масштабні формати і колись про їх фільми та про них дізнається увесь світ. Хочеться побажати молодим та завзятим Іллі, Єгору і Анатолію завжди мати силу та віру в свою улюблену справу. Наталя Чинталян, Микита Шевцов. Правда тут лайв. А ми дякуємо вам за те, що ви переглянули це відео. Не забуваємо поставити ось такий жирний лайк, написати якийсь коментар для того, щоб наше відео піднімалося в рейтингах. І якщо воно вам максимально сильно сподобалося, не забудьте перекинути це відео своїм друзям для того, щоб вони також побачили і дізналися багато корисної інформації. We'll be right back.